Олег Капустяк на фестиваль приїхав зі Львова. Працює здебільшого з каменем та гранітом. Займається ліпниною. На фест приїхав на запрошення свого товариша, скульптора із Кам'янця Подільського. Я не роблю ремісника, я роблю, а фактично можна назвати мого героя ремісником, бо я так собі думаю, що це скульптор, який тішиться від того, що зробив добру скульптуру. Тому скульптури – це також частково є ремісники. А це учасник із Харкова. Андрій Шевченко скульптурою займається з 2011 року. Каже, намагається не пропускати жодного подібного фестивалю. Для України це все-таки доволі нове таке направлення. Ділаю маленького камінотеса, камінщика, який строїть поки що ігрушечний город, але коли він виросте, він, стане строителем або архітектором і буде строїти міста. Над своїми ремісниками скульптори працюють з відкриття фестивалю. 12 серпня відбувся майстер-клас зі швидкої різьби. Учасники фестивалю лише за 90 хвилин виготовили із дерева фігури до 1 метра заввишки. Загалом у фестивалі «Поділля Вудкрафт» участь беруть 7 скульпторів з різних областей. Арт-майданчик із дерев'яними скульптурами розмістили на території нового житлового комплексу. У нас в Україні були схожі заходи, вони називались скоріше як симпозіум. Ми вирішили трошки його зробити в іншому форматі, в форматі фестивалю, щоб залучити наших кам'янчан, гостей міста, а також залучати музичні гурти, залучати гончарів, ковалів, робити майстер-класи. У рамках фестивалю вже відбувся майстер-клас із ковальства та виставка картин-етюдів. Щодня до 17 серпня – кіно «Просто неба». Дарина Денисенко, Віктор Кривий з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.